Хочу показати нашій громаді, які є люди, одні воюють, інші крадуть. Сьогодні ціла банда, ціла банда зловлена мародерів. І хочу показати, що хлопці виродки наворовали. Пачка грошей, два пістолета, ноутбуки, документи, ключі від автомобіля. Нісан, пачки грошей, євро, золото, ноутбуки. Друзі, ми передаємо їх, обов'язково приїжджає зараз поліція. Це виродки, це позор нації. Хлопці воюють за Україну, а ви, наркоманьо, грабите мирних людей. Ніякої пощади вам не буде. Передаємо повністю вас зараз керівнику поліції нашої Ірпінської.